Целюрик. Целюрик м'яч відбирає і фол з боку Трашченка. У нас станом на зараз 13 вподобайок під цією онлайн-трансляцією, але після цієї атаки момент. Момент у Фортрес, який не завершується голом. Передача не проходить на Трашченка. І зараз Целюрик втікає у контратаку. 2 в 0 вихід. Целюрик. Целюрик. Зрештою, у нас стартова 20 хвилинка завершується з рахунком 0-0. Чи буду я коментувати матч, який сьогодні заплановано о 16:35? Так, буду. Всі матчі, які сьогодні у нас відбиваються, я коментуватиму. І зараз, до речі, забиває Роєнов. Чи зробили висновки ірпінці після того неприємного інциденту в матчі з Академом? Ну а зараз другий гол забиває Шевроле. Роєнов проти Карпенка і знову в м'яч, знову. Арбітри дають грати, Роєнов просто танк, як танк суне уперед і забиває. От все-таки ми хвалили Фортрес по першому тайму за якісну, надійну гру в обороні. Зараз Юрченко! В самісіньку дев'ятку! Після цього матчу 12 очок. Після 6 матчів наберуть представники «Шевроле». І, відповідно, піднімуться на одноосібну першу сходинку, але все-таки футболісти Фортрес але в другому таймі таке враження вже просто забракло сил. Ось питання якраз фізичних кондицій вийшло на перший план, хоча зараз Фортрес відновлює інтригу і важко забиває другий гол. А ось і ще один гол від «Шевроле». Ну, а тим часом Юрченко має ще один момент, може оформлювати хет-трик і... Отож, повертаємося до гри. Розіграш вільного удару. Точно не має бути соромно. Ну і на цьому все. Лунає фінальний свисток. Отже, підсумковий результат у протистоянні Фортрес та Шевроле 2-6.